Нова митниця, нові призначення, але старі правила для євробляхерів. У Кабміні сьогодні відбулося чергове засідання. Що вирішили, розкажуть наші кореспонденти. 16 замість 26. Уряд зменшив кількість митних постів по Україні. Про це заявив голова Державної митної служби України Максим Нефьодов. В регіональній структурі залишаються також лабораторія та кінологічний центр. Оптимізацію проводять для економії ресурсів та подолання корупції на місцях. У відомстві також обіцяють створити спеціальну координаційно-моніторингову митницю. Там будуть аналізувати дані з відеокамер, сканерів та ваг. Говорили на засіданні уряду і про долю євробляхерів. Кабмін заборонив їх штрафувати. За словами Олексія Гончарука, в уряді поки що не знайшли рішення щодо власників авто на іноземних номерах. Механізм врегулювання обіцяють напрацювати найближчим часом, а до 1 січня діятимуть старі правила розмитнення. Маємо вирішити проблему з цією якби категорією населення, тобто з людьми, які опинилися в такій ситуації. Ми зараз цю ситуацію вивчаємо. Наш міністр транспорту і інфраструктури знаходиться в постійній комунікації з активістами, представниками цього руху. Надаємо розпорядження органам поліції не застосовувати до них штрафні санкції для того, щоб не виникати якихось зайвих конфліктів. Прем'єр також розповів про нові призначення. Зокрема, Державне агентство автомобільних доріг отримало нового очільника Олега Федоренка. Керівником Держкіно стала Юлія Шевчук. Нових заступників отримав міністр оборони України. Звільнено з посади голову Державної соціальної служби. Оновлено процедуру продажу майна підприємств банкрутів. Галина Якушко, подробиці телеканал Інтер.